Цьогоріч організатори фестивалю розробили для киян та гостей столиці арт-перформанс, виставки традиційної та сучасної писанки, буде діяти зона дитячих розваг та майстер-класи. А також усі охочі зможуть придбати товари садівництва, квіти, рослини та насіння. Проте все ж таки основним дійством буде популяризація української писанки. Кияни побачать понад 30 тисяч робіт, а після вони вирушать світом. Організатори кажуть, що далі писанки поїдуть іншими країнами, аби в такий спосіб привернути увагу світу до культури та історії України. На День Незалежності нас запросила Варшава, нас запросив Тбілісі, нас запросив Амстердам і нас запросив Мюнхен. Тож, пензлики українських майстрів наносять останні штрихи на свої писанки, щоб ті вчасно були готові до фестивалю під стінами Софійського собору та подорожі світом. Це «Ранок по-київськи» і ми вже прокинулись бадьорими та енергійними і радимо вам це теж зробити, але у компанії телеканалу «Київ». Тому що саме станом на цю годину ми підготували добірку цікавої та корисної інформації і вже готові ділитися нею впродовж всієї нашої програми. Також цим будемо ділитися не одні, що до нас у студію завітають гості. Першим з них буде Юрій Назаров, радник Київського міського голови, керівник проєкту «Київ Смарт Сіті», який розповість нам про новації та перспективи цього проєкту. Тож не пропустіть. Ми ж нагадуємо, що на календарі 19 березня і цього дня, але 1917 року у газеті «Вісті» з Української Центральної Ради було опубліковано повідомлення про скликання з'їзду для формування програми дій Центральної Ради. Також цього дня у Києві пройшло 100-тисячне віччя, на якому були підтримані розроблені Центральною Радою резолюції про скликання установчих зборів для вирішення справи автономної України. А ще 19 квітня, але вже 2000 році, на території Румунії було відкрите найбільше в Європі родовище золота. А ми ж вважаємо, що найцінніше золото – це знання. Тож, аби ви були обізнаними і вже готові, ми вам запропонувати добірку свіжих новин. Отже, київська міська влада збільшила фінансування на шкільне харчування. У порівнянні з минулим роком з 8 до 12 гривень за порцію гарячого сніданку. Про це заявила заступник голови КМДА Ганна Старостенко. За її словами, виділяючи додаткові кошти, місто має бути впевненим, що вони використовуються ефективно. Ганна Старостенко зазначила, що під час перевірки у школі номер 90 було виявлено досить бідний раціон харчування. Там взагалі відсутня риба, дуже рідко бувають овочі і фрукти. Посадовець повідомив, що напередодні рішення Київради було виділено додатково 35 мільйонів гривень на поживніше харчування школярів. Наступного року у Києві створять парк для весільних фотосесій. Про це повідомив директор комунального підприємства «Київський центр розвитку міського середовища» Денис Півнів. За його словами, нині розробляється нова концепція 4 парків. З них окремий парк буде весільний для прогулянок, фотосесій та зйомок відео сімейних пар, додав керівник підприємства. Крім того, за його словами, до Дня Києва відремонтують 15 зон відпочинку, з яких 7 парки, 8 сквери. Загалом цьогоріч планують відновити 60 парків. А от цієї суботи о 12-й годині на Софіївській площі відбудеться урочисте відкриття 6-го всеукраїнського фестивалю писанок. Про це повідомили організатори заходу. Найголовнішим сюрпризом для киян і гостей міста стане арт-перформанс з презентацією понад 300 авторських писанок, над якими працювали художники з різних куточків України. Минулого місяця кожен з художників отримав заготовки – яйця із склопластику висотою 67 см і шириною 52 см. Підставку до них і акрилові фарби, йдеться у повідомленні. На відвідувачів фестивалю чекає виставка авторської писанки «Великодній ярмарок», «Зона дитячих розваг» і багато іншого. Свято триватиме до 9 травня. Кияни продовжують долучатися до благоустрою міста. Участь у районних толоках взяли вже 25 тисяч волонтерів. Спільними зусиллями висаджено 5 тисяч дерев і понад 18 тисяч кущів. Прибрано 75 несанкціонованих сміттєзвалищ. А от директор комунального об'єднання «Київзеленбуд» Сергій Симонов висловив упевненість, що завдяки спільним зусиллям місто буде чистим, зеленим та квітучим. Нагадаємо, що в Києві триває акція «Посади дерево», у рамках якої кожен має долучитися до озеленення, придбавши насадження. Ранок
Ранок по-київськи завжди працює у посиленому режимі та тримає руку на пульсі важливих подій не лише Києва, а й усієї України. Також не забуваємо про те, що зараз відбувається на сході нашої держави. Тому про це вже першим можемо вам повідомити, адже з нами на прямому зв'язку телефоном речник штабу АТО Віктор Шубець. Вікторе, вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, чи залишається складною ситуація в зоні АТО та як минула ніч в зоні бойових дій? Ну, ситуація порівняно з декілька днів раніше трошки покращилася, обстрілів стало менше. Якщо брати минулу добу, то бойовики здійснили 46 обстрілів по нашим позиціям. За аналогічний період попередньої доби було 76. Проте, використовуючи міномети калібрів 120 та 82 міномети, незаконні збройні формування вели вогонь на Донецькому напрямку в районах Авдіївки, Красногорівки, Новгородського та Невицького, а на Маріупольському напрямку, окрім мінометів, використовували ствольну артилерію калібру 122 мм. З напрямку Оленівки та Докучаївська по нашим захисникам в Березовому та Новотроїцькому. Також помічається активність ворога в Мар'їнці. Тут протягом минулої доби 15 разів ворог використовував проти українських воїнів снайперів своїх, вогонь, озброєння БМП, стрілецької зброї, гранатометів та мінометів різних калібрів. Також наші позиції було обстріляно в Славному, Карамчуку, Широкіному з мінометів, а також меншого калібру зброї – це не ці Луганські, Верхньотерецькому, Трохівзінці, Гранітному та Красногорівці. За минулу добу ми 19 разів відкривали вогню відповідь. Щодо цієї доби, то станом на зараз у нас три обстріли. Два з них міномета в напрямку Авдіївки та Ленінського, також один в напрямку Станиці Луганської з гранатомети. Дякуємо вам, пане Вікторе, за те, що змогли з нами поспілкуватися. Нагадаю про ситуацію на сході країни, нам розповів речник штабу АТО Віктор Шубець. Нагадуємо, що на календарі сьогодні 19 квітня і цей день дуже сильний в енергетичному плані. В жодному разі не можна проводити його пасивно. Краще потратити цю енергію на щось корисне. Можна попрацювати фізично або розумово. Запалу буде достатньо. Організму можна і навіть потрібно давати підвищене навантаження. Він з усім впорається якнайліпше. Також вівторок сприятливий і для активного заняття бізнесом. Тож не засиджуйтесь вдома по закінченню нашого ранку, зробіть зарядку та гайда вирішувати всі свої справи. А поки ми із задоволенням вам розкажемо детальніше, чого варто сьогодні уникати. Тож далі гороскоп від ранку по-київськи. Овни. У вас буде напружений день. Ваші колеги можуть спробувати перекласти на вас частину своїх обов'язків. Варто пояснити їм, що ваша працелюбність має межі. Тільці. Сьогодні ліпше утриматись від підписання важливих юридичних документів. Відмовтесь також і від дорогих покупок. Близнюки. Нині вам здаватиметься, що увесь світ проти вас. Якщо виявите витримку та оптимізм, то до вечора ситуація може значно поліпшитись. Раки. Зорі радять подбати у цей день про своїх близьких. Ваша любов та увага потрібна їм, тож не шкодуйте часу на душевні бесіди. Леви. Сьогодні зорі обіцяють найкращий момент для творчості. Однак разом з тим доведеться переробити багато поточної роботи. Але всі зусилля винагородяться тріумфом. Діви. Небесні світила підказують, що увечері вам слід розважитись, адже ви плідно і натхненно попрацювали тривалий час, можливий непередбачуваний подарунок. Терези. Чудовий день для амурних справ, вам можуть освічитись. Ті, хто ще не зустрів своєї половинки, мають великі шанси познайомитись з тим, хто стане супутником життя. Скорпіони. Сьогодні зорі обіцяють вам неабиякий успіх, але він не дешево обійдеться. Вечір обіцяє багато приємних несподіванок. Стрільці. Не варто сьогодні категорично наполягати на своїй точці зору. Корисно дослухатись до думки оточуючих, особливо тих, хто вам не байдужий. Козероги. Сьогодні день буде для вас нелегким, але вдалим. Доклавши значних зусиль, ви зможете насолодитися плодами своєї праці.
водолії. Нині оточуючі зроблять усе можливе для реалізації ваших задумок. Кохані огорнуть своєю любов'ю та турботою. Не забудьте усім подякувати за підтримку. Риби. Цього дня варто бути дуже пильним, щоб не пропустити нічого важливого. Інакше ви можете стати жертвою чиїгось недбальства. Це ранок по-київськи, і ми знову хочемо вам нагадати, що 20 квітня на співочому полі комунальне об'єднання «Київзеленбуд» відкриє виставку тюльпанів «Квітучі ріки». Тож, наша програма вже традиційно разом з працівниками «Київзеленбуд» розігрує впродовж тижня в прямому ефірі запрошення на виставку. Тож, не зволікайте, телефонуйте, ви можете отримати хороший подарунок, але перш за все, щоб його отримати, вам Настя розповість, що потрібно зробити. Ось такі два запрошення ви можете сьогодні виграти із своєю дівчиною, можливо, з другом, чи з колегою, чи з мамою, відвідати прекрасну виставку, яку організовують наші друзі. Питання полягає в тому, що які матеріали лягли в основу композиції виставки «Місто сонця», котру «Київзеленбуд» організовував у липні минулого року. Ми звертаємо вашу увагу, що йдеться не про квіти, а про допоміжні матеріали. Їх є кілька. Їх є кілька і навіть більше, ніж кілька. П'ять. Ми даємо підказку, що їх є 5. Тож телефонуйте за номером 223-09-71 і ви можете отримати такий от, якщо дасте правильну відповідь на запитання. Так, це дуже прості матеріали. Насправді головне їх назвати дуже впевнено і головне дотелефонуватись, тому що ми з Андрієм можемо собі це запрошення забрати і відвідати на виставку, яка завтра вже буде. Тому що дійсно це дуже красиве видовище. Особисто я люблю квіти і мені здається, це краса. А ще я хочу зауважити, якщо наші телеглядачі уважно дивилися наші минулі випуски програм, і я думаю, що вони можуть вгадати, в принципі, і дізнатись правильну відповідь. Ще раз нагадаємо, 223-09-71, телефонуйте і не зволікайте. Насте, от у мене до тебе запитання. Угу. Тепер до мене, до тебе. Спочатку було до телеглядачів, тепер до тебе. Давай. Що квіти ти хочеш квіти? Запитати? Ні, про квіти мені вже все відомо. От я хочу тобі задати запитання, от що може стати, наприклад, на заваді грабіжнику, який хоче вчинити якусь крадіжку? В квартирі. В квартирі. Так. Це людина, яка присутня в квартирі. Людина. Так, або закриті двері на замок треба не забувати, тому що дуже часто в хаосі може людина забути взагалі, що треба зачинити двері. А якщо не тільки в квартирі, от якщо будь-яку крадіжку якусь чинити, от що може таке, от якась може подія трапити, що відштовхне грабіжника? Можливо, занадто активність людини. Активність. Знаєш, що або уважність. Бути? Я тобі зараз розкажу. Розкажи. Може бути цілком можливо, що може бути поцілунок. Ти уявляєш, що адже... Грабіжника треба поцілувати? Ні, не грабіжника. Поцілунок двох людей. Адже двоє американців у пристрасному поцілунку не помітили, як до закладу, де вони відпочивали, увірвалися злочинці. Троє грабіжників із пістолетами налякали більшість людей у барі. Однак романтична пара за поцілунками та обіймами не помітила ані бармена з піднятими руками, ані взяття каси, ані здивованого бандита, який прийшов повз. Ось таке кохання рятує світ, утім на подібні випадки покладатися не варто, вони унікальні, тож як берегти своє майно від зловмисників – відповідь у справжньому детективному сюжеті нашої Олени Береженюк. З початку року в столиці скоєно понад 1700 квартирних крадіжок, що на 22% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Складна ситуація склалася і в області. Для того, щоб уникнути взлому, поліцейські радять мешканцям подумати про власну безпеку. Надійна охорона кожного приміщення – це, звичайно, прерогатива кожної людини. Але я би порекомендував все-таки і надати цю прерогативу професіоналам. Щоб перевірити ефективність державних охоронців, вирушаємо з поліцейськими Ірпіня у навчальний рейд та отримуємо сигнал з центрального пункту охорони. На зв'язку. Повторіть, будь ласка. Богдана Хмельницького, 19. Щойно датчики фіксують проникнення до квартири, як вже за 5 хвилин прибуває поліцейське авто. Під'їжджають до місця пригоди без сирени, але з мигалками, щоб не налякати зловмисника та не дати йому змоги втекти. Для того, щоб відчинити замок, грабіжнику не потрібно багато часу, тому поліцейські працюють оперативно. Поліція, стояти на місці!
Обличчям до стіни. Ще кілька хвилин і злочинець нейтралізований. Власник квартири Олександр з охороною працює вже 5 років і досі не стикався з випадками взломів.